часу немає. Потекли дими із чорного кадила, і сіра паморозь імли лягла на випалені крила. Не озираючись, іди через урочисті безодні, які гіркі твої меди, які самотні і холодні. І сміх, і плач, і гнів, і жар, тож помолися на дорогу тому, хто дав тобі цей дар і покарав тебе за нього.